да, да. Так, с кем и с тобой? Да, да, я вот. Ну, матір, дати з днем народження, вона ще не знає, що я приїхав. Я з півроку назад бачив її. Привіт, мам. З днем народження! З днем народження! З днем народження! З днем народження! Ой, спасибо! Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа. Мамо, не плач, ти вітаю вас з днем народження! Заходь. Де ти, Вашко, так народився? Чи де живеш? Ага, Серега, ходи, дома побуваємо. А Лілі, які мами красиві. Я до вас, пані Віталія, дякую. Це газета наша військова. Ну, тут є син, завжди будуть вітати, да, і знайдуть нагоду завжди, навіть в такий час військовий. Вчитель початкових класів. Ну, в цьому році у нас школа була, можна сказати, що її не було. Ну, вчилися вже так. Ну, я думаю, це буде. Це буде добре. Діти читати хоч на будуть. Будуть. Це саме головне. Будуть і читати, і писати. Гроші читати самі научаться в житті, щоб читати. Це головне.